Черкаській області шукають мільйонера. Не те, що їх немає, просто цей особливий з народу. У селищі Катеринопіль продали лотерейний білет, що виграв 17 з хвостиком мільйонів гривень. Переможець досі не з'явився, і його долею перейнялось майже все село. Подробиці далі в сюжеті. Погано асфальтовані дороги і діряві дахи. Це селище міського типу Катеринопіль, Черкащина. Тут шукають мільйонера або мільйонерку. Заміну самоподаткування отримує чоловік 14 мільйонів 289 тисяч. Ми чекаємо цього удачливого чоловіка. В цьому магазині продали виграшний лотерейний білет. Минув уже тиждень, а переможець, мільйонер, так і не прийшов забрати гроші. Ні сюди, ні до центрального офісу компанії. Ми зверталися, і взагалі, якщо людина звернеться, то якщо вона виявить бажання, тоді він дасть про себе знати. Новина про ймовірного жителя Скоробагатька вже дійшла і до селищної ради. Там сподіваються, що щасливчик інвестує гроші в рідне село. І вже навіть прикинули, куди ці гроші витратять. На що потратимо? Тобто на благоустрій потратимо. Або зробимо тротуари, або зробимо якийсь відповідний внесок фінансовий в побудову криші. Там багато питань, яких можна освоїти. Жителі Катеринополя новину про виграш сприйняли по-різному. Одні вважають виграш захмарним. Не треба їй нічого говорити. Слава Богу, що людина виграла. Півка людині. Інші навпаки кажуть, що цих грошей вистачить лише на найобхідніше. Бажаємо цій людині, щоб вона брала ти виграш свій і тікала звідси на самом ділі, бо тут люди злі. Цій людині треба буде сплатити комуналку і виграша не буде. А є і такі, що зовсім не вірять в існування грошей і вважають інформацію навколо 17 мільйонів гривень спеціальною операцією СБУ. Може те саме, що з Бабченка, що його застрелили. То це, мабуть, і такі ці мільйони. В будь-якому разі переможець має право звертатися по виграш протягом наступних півроку. Та щасливчик отримає всю суму не відразу, а кількома траншами протягом кількох місяців. Дмитро Святненко, Андрій Вєтошкін, Ігор Шаленгірський, Спецкор 2+2.